Ремонт доріг, освітлення і паркування – ці та інші питання нині озвучували хмельничани під час телефонної лінії з міським головою Олександром Семчишиним. Впродовж години пролунали 17 дзвінків. Хмельничанин Олександр Мороз звернувся із проханням про ремонт вулиці Цегельної. Тарас Бевза з Озерної розповів, за власні кошти виготовили проєкт ремонту провулку Залізняка. Вартість будівництва – 20 мільйонів гривень. Там ще під ями після стройки пішохідну доріжку ми частково 50 метрів своїм коштом вже зробили. Проєкт у нас є. Ми його візьмемо на баланс, поставимо в чергу, подивимось зараз. Оперативні роботи. Ми ще в 16-му році, коли робили аналіз, у нас було комунальних доріг 428 кілометрів. Це без дач. 230 кілометрів було без асфальту. І ще десь кілометрів 150 потребувало капітального ремонту. Навіть згідно колишніх гарантій, раз в 10 років дорога обов'язково має робитися капітальний ремонт. У нас є дороги, де 30-40 років. Ми десь до сотні кілометрів зробили вже. Більше набагато, там, в рази, ніж усі попередні роки. Дуже багато витягнули суцільним методом. А жителька мікрорайону Ракове скаржилась на підтоплення дороги на вулиці Героїв АТО та відсутність освітлення. Як зазначив Олександр Семчишин, нещодавно з Міністерства оборони надійшов лист про передачу усіх електромереж мікрорайону на баланс міста. Наше комунальне підприємство, як буде обслуговувати, по процедурі це займе десь до півроку. Через півроку вони будуть наші, і будемо потрохи ремонтувати, будемо ставити світлодіодні, ремонтувати існуючі мережі, ремонтувати і ліхтарі ставити. Запевнив міський голова, що й надалі відстоюватимуть інтереси хмельничан у проблемі із забудовником на Чкалова, 13. Містобудівні умови міська рада скасувала. Першу інстанцію міська рада виграла в суді. Зараз забудовник подав апеляційну скаргу. Буде апеляційна скарга. Будемо в апеляції відстоювати свою позицію, на нашу думку, правильно, про те, що будувати там нічого не можна. Дякую, що ви підтримуєте наших мешканців. Другий з початку року в соцмережі Facebook відбувся онлайн-прийом. Понад 150 питань порушили хмельничани впродовж години. Чи буде локдаун знову – одне з них. Карантин зараз встановлює державна комісія, не питаючи взагалі думки органу місцевого самоврядування. І про можливий карантин я, як і всі міські голови, як і ви, можемо дізнатися з Фейсбука чи з телеграм-каналу. Ми вважаємо, що це неправильно. З 11 березня розпочне роботу іще одна мобільна бригада з імунізації, повідомив міський голова. Наразі провакциновано 588 медиків першої хвилі. Втім, робити щеплення працівники ковідних закладів не поспішають. На мою думку, головна проблема в недовірі в вакцини, яку привезли фактично в той самий день, тільки всі про неї її почули. Я думаю, що тут має бути правильна державна політика, нормальна інформаційна робота, ну а найголовніше – правда, да? Про якість вакцини, про побічні дії і так далі. Тоді, коли так буде, я думаю, що кількість вакцинованих буде тільки зростати. Цікавилися хмельничани і ходом будівництва нової школи на Озерній. До кінця року, якщо буде фінансування з обласного бюджету, її планують здати в експлуатацію. З'являться і кілька нових шкільних спортмайданчиків, про зведення яких просять хмельничани. Ми спочатку будуємо там майданчики, де спортивних майданчиків і стадіонів немає. В цьому році у нас визначений перелік – це 13-та, це 22-га, це Пирогівці. Це 12-та і це проект на НВК-2. А далі будемо рухатися по інших, де ще немає. У нас ще 16-й колегіум, є проблема з місцем розташування. Наступний онлайн-прийом міський голова проведе у квітні. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.